У вівторок, 2 вересня, депутати Тернопільської міської ради зібрались на позачергову сесію. Ініціатором була фракція Всеукраїнського об'єднання Свобода. Ми прийняли звернення до Ради національної безпеки та оборони України, до Президента України, до Верховної Ради України про введення військового стану на тій території, де проходять військові дії. Чим була викликана необхідність такого звернення? Сьогодні з усією очевидністю можна констатувати, в Україні розпочалось масштабне вторгнення російських регулярних військових підрозділів. Українська влада має діяти рішуче та невідкладно, і статус військового стану створить необхідні можливості для цих дій. Місто і країна живуть двома реальностями: з одного боку, фронт і боротьба з російським агресором, з іншого відносно мирне життя міст і сіл, яких безпосередньо не торкнулися. Бойові дії і руйнування, почався новий навчальний рік. Місцева влада зосереджена на тому, щоб забезпечити повноцінні умови для навчання і безпеки дітей. Я підписав розпорядження, і до кінця цього року у всіх школах міста Тернополя буде встановлено відеоспостереження та додаткові заходи безпеки. Такі ж системи відеоспостереження та безпеки будуть встановлені і в дитячих садочках нашого міста. Крім того, ми завершуємо заплановані ремонтні роботи та підготовку до опального сезону і життя міста в холодну пору року. Не дивлячись на надзвичайно складні умови та ріст цін на матеріали, ми завершимо розпочаті ремонтні роботи. На вулиці Збаражській проведено заміну інженерних мереж та капітальний ремонт дорожнього покриття і тротуарів. Завершено капітальний ремонт вулиці Карпенка. Тут облаштована нова система водовідведення, новий тротуар та дорожнє полотно. З 4 вересня перекрита ділянка руху по вулиці Шептицького від вулиці Оболоня до вулиці Живо. Розпочата заміна інженерних мереж. А з наступного тижня дорожники приступлять до капітального ремонту дорожнього покриття вулиці Шептицького. Також буде повністю перекрита вулиця Оболоня для проведення заміни водовідведення інженерних мереж та капітального ремонту дороги. На завершення я не можу не повернутися до подій на Сході. Та військової загрози, яку відчуває вся Україна. Приклад Маріуполя показує, що від віроломного та підлого агресора можна чекати самих зухвалих дій. За попередні місяці в Тернополі понад 900 добровольців пройшли спеціальне навчання з початкової медичної підготовки. Зараз ми розширюємо заходи масової військової підготовки для населення міста, школа добра підготовки міської ради разом. З військовою частиною, яка базується в Тернополі, військовою кафедрою економічного університету та підрозділами МНС, будуть проводити підготовку тернополян до можливої участі в обороні міста та партизанської боротьби. Ми організуємо проведення серйозної початкової військової підготовки чоловічого населення міста, щоб тернополяни були готові до дій у випадку збройної агресії та життя міста в умовах військового стану.